Триденний психологічний тренінг для військових та їх родин триває у Миколаєві. Змагання з міні-футболу серед співробітників поліції охорони відбулись у нашому місті. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Наскільки є небезпечним бойовий стрес? Про це протягом 3 днів психологам-офіцерам, які працюють з особовим складом, та членам родин військових розповідатиме полковник у відставці капелан Роберт Хікс. Заняття відбуваються на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США, капелан Роберт Хікс, 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції в мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись. Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже вдруге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням. Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. Те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову. Але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже, дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 2014 року, починаючи з 2014 року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві серед підрозділів поліції охорони відбулись змагання з міні-футболу, які були присвячені Дню створення служби, а також вшануванню пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ України. Ігри тривали на базі Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України, повідомляє прес-служба управління поліції охорони в Миколаївській області. У змаганнях взяли участь 5 команд, які представляли співробітники різних підрозділів поліції. Охорони, їхні діти, а також ветерани та пенсіонери. Переможцем стала команда ветеранів «Титан». Друге місце посіла команда роти реагування батальйону Миколаївської області. На 3-ю сходинку п'єдесталу піднялись поліцейські Вознесенського міжрайонного відділення поліції охорони. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Продовжуйте зустрічати ранок понеділка, ранок вівторка разом з нами.